19 година в ефірі Полтавські телевізійні новини і я, Валерія Рибалка, вітаю. Далі розкажемо про таке. Об'єднавчий собор обрав предстоятелем майбутньої автокефальної помісної православної церкви в Україні 39-літнього митрополита Переяславського і Білоцерківського Епіфанія. Близько сотні дітей та дорослих долучилися до благодійного забігу зі святим Миколаєм у Полтаві. Та у Зінькові почали прикрашати найвищу живу ялинку в Україні. Предстоятелем Української помісної православної церкви став митрополит Переяславський та Білоцерківський Епіфаній, представник Української православної церкви Київського патріархату. Його обрали на об'єднавчому соборі в Софії Київській за присутності представників православних церков України, повірених Константинополя та президента України. Дорогі українці! Шановна і високодостойна громада, яка зібралася на площі Святої Софії, котра є свідком найважливіших рядків літопису України. Саме така велична подія відбувається і сьогодні. На вулиці, кажуть, дуже зимно, але кожного з вас протягом кількох годин напруженого очікування, 10 годин, не втомлюючись, чекали український народ повідомлення. Це очікування гріли тепло ваших сердець. Ми зуміли об'єднати три гілки українського православ'я в єдину помісну православну церкву. Пам'ятаючи слова Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа, щоб усі були єдині. Ми під час здійснення майже кожного богослужіння молимось за з'єднання усіх. І Господь почув наші прохання і подав нам цю довгоочікувану єдність. 6 січня 2019-го очільник нової об'єднаної церкви разом із президентом полетить до Стамбула, де Варфоломій вручить томос про автокефалію, процедуру отримання церковної незалежності буде завершено. Про процес надання томосу Україні дивіться далі. На цих кадрах реакція Петра Порошенка на голосування парламенту. У квітні Верховна Рада підтримала звернення президента до Вселенського патріархату із проханням надати Українській православній церкві самостійність. Це питання національної безпеки і нашої оборони цій гібридній війні, бо Кремль розглядає російську церкву як один із ключових інструментів впливу на Україну. У жовтні священний синод Вселенського патріархату розглянув звернення Порошенка. Члени синоду вирішили продовжити процедуру надання томосу про автокефалію для нової єдиної Української православної церкви. Зараз в Україні три православні церкви – Київського патріархату, Московського і автокефальна. Для створення єдиної православної церкви священнослужителі мали скликати Всеукраїнський православний собор церков. До складу помісної церкви тоді виявили бажання увійти єпархії автокефальної церкви і Київського патріархату. Парафіяни кожного приходу ж Московського патріархату будуть голосувати, чи приєднуватися до нової помісної церкви. Томос від Вселенського патріархату про самостійність має отримати предстоятель нової єдиної Української православної церкви. Значна частина православних залишаться в російській православній церкві, але вони будуть мати право приєднуватися до Української православної церкви. Тобто вони будуть мати свобідний вибір. Або обирайте українську церкву, або обирайте російську церкву в Україні. Ніякого насилля не буде. За входження до нової єдиної Української православної церкви парафіяни кожного храму Московського патріархату будуть голосувати окремо. Для приєднання необхідно буде 2/3 голосів «за». Чи є учасники голосування членами церковної громади, перевірятимуть
Для цього є два механізми, розповів новинам на першому речник Української православної церкви Київського патріархату Євстратій Зоря. Повинні ставити підписи під рішенням, вказувати паспортні дані. Тобто це все можна перевірити, чи це дійсно люди, які живуть в даному населеному пункті, і що це живі люди. І друге, це те, що статутний орган самої релігійної громади перевіряє повноваження учасників на відповідність статуту. Тобто, якщо в статуті прописано, хто може бути учасниками релігійної громади, відповідно перевіряє. І таким чином є два запобіжних механізми від того, щоб якісь сторонні люди могли впливати на процес прийняття громадою рішення. 13 листопада Українська православна церква Московського патріархату на своєму соборі ухвалила не брати участі у створенні єдиної української помісної церкви. Єпископи вирішили розірвати зв'язки з Вселенським патріархатом. Багато було спроб і в АПЦ, з УПЦКП об'єднатися, і ці спроби не увінчалися успіхом. Ми не підтримуємо всі ці процеси, які зараз відбуваються, тому що ми не хочемо, бо ми могли там за Москву чи проти Москви, тому що це суперечить церковним правилам. Я думаю, це дуже небезпечно для держави йти на поводу в ідеології так званого Київського патріархату і робити чужими мільйони віруючих, які належать до нашої церкви. Про те, що об'єднавчий собор, на якому мають створити нову православну церкву, збереться в Києві 15 грудня, на початку місяця розказав президент. Листи з запрошеннями взяти участь у соборі підписав Вселенський патріарх Варфоломій. Розіслали їх, зокрема, ієрархам усіх трьох українських православних церков. Про процедуру виборів предстоятеля дивіться в сюжеті моєї колеги з Києва Олени Близнякової. Текст цього листа запрошення на об'єднавчий собор опублікував на своїй сторінці у Фейсбук митрополит Переяслав-Хмельницький Української православної церкви Московського патріархату Олександр Драбенко. У повідомленні, зокрема, йдеться, що на соборі Вселенський патріархат представлятиме митрополит Гальський Еммануїл, а митрополита запрошують на зібрання разом з одним кліриком та одним монахом чи мирянином, кожен з яких матиме право голосу. Речник Української православної церкви Київського патріархату Євстратій Зоря повідомив, взяти з собою на собор двох людей матиме право кожен український ієрарх, незалежно від церкви, яку представляє. Спочатку учасники голосуватимуть за предстоятеля новоствореної помісної церкви всі разом – і ієрархи, і запрошені ними миряни, клірики та монахи. Так сформують список з трьох головних кандидатів. Потім із трьох фіналістів обиратимуть предстоятеля вже тільки ієрархи. Загалом на об'єднавчому соборі очікують присутності близько 45 ієрархів Української православної церкви Київського патріархату, 14 Української автокефальної православної церкви, чекатимуть і на духовенство від Української православної церкви Московського патріархату. Запрошення на участь надіслали всім ієрархам УПЦМП. Щоправда, невідомо, скільки з них погодяться приїхати, адже місяць тому на соборі Московського патріархату вирішили заборонити представникам брати участь в об'єднавчому зібранні, а також розірвати євхаристійне спілкування з Константинополем. Архієрейський собор провели 13 грудня і в Українській православній церкві Київського патріархату. Зокрема, говорили про те, що присутність чернецтва та мирян можлива на об'єднавчому соборі тільки без вирішального голосу, а один член собору може висловити підтримку лише одному кандидатові. Тоді речник УПЦКП Євстратій Зоря повідомив, мають єдину пропозицію щодо кандидатури предстоятеля, яку запропонують собору. Олена Близнякова, новини на Першому. Предстоятель єдиної православної української церкви, уродженець Буковини, митрополит Переяславської та Білоцерківської Єпіфаній, кандидат від Української православної церкви Київського патріархату. Поки у столиці тривав помісний собор, наші колеги поїхали у його рідне село. На цьому подвір'ї у селі Старожадове, що на Буковині, виріс Сергій Думенко. Саме з таким мирським ім'ям знають митрополита Епіфанія, його сусіди та односельчани. Розповідають, хлопчик змалку любив читати, з книжкою проводив увесь час. Постійно вони тримали корову, він ходив пасти корову, всі хлопці футбол, там, ну як карти, а він книжку і коло корови постійно читав. Сусіди кажуть, Сергій Думенко з дитинства був побожним. У 17 років поїхав вчитись до Києва у духовну семінарію. Потім вступив до академії. Помагав бабці, пас худобу. Коло худоби весь час він учився. В школі знає, що дружив з товаришами, дуже добре вчився теж. Все життя він мечтав бути духовним, по духовній лінії йти. Вірив в Бога.
У батьківському домі тут, у Старій Жадові, зараз нікого немає. Брати на заробітках, мати ж поїхала до Києва підтримати сина. Митрополита Епіфанія на соборі Української православної церкви Київського патріархату обрали кандидатом на пост голови помісної церкви у четвер. Після закінчення духовної академії він був прес-секретарем Рівненського єпархіального управління. Згодом став викладачем, а потім і ректором Київської православної богословської академії. Намісником Свято-Михайлівського Видубицького чоловічого монастиря міста Києва, митрополитом Переяслівським та Білоцерківським. І до подій області близько сотні дітей та дорослих долучилися до благодійного забігу зі Святим Миколаєм у Полтаві. Його організував місцевий осередок Української академії лідерства. На заході збирали гроші для онкогематологічного відділення міської лікарні. Як усе було, дивіться у наступному сюжеті. «13.30. У Полтавському корпусному парку збираються люди. Сьогодні буде відбуватись благодійний забіг. Ми будемо збирати кошти на покращення комфорту в онкогематологічному відділенні Полтавської міської лікарні. І у нас буде відбуватись забіг для малюків, для дітей і також для дорослих. Вартість у нас буде 100 гривень і для дітей 50. Буде розказано маршрут. Реєстрація відбувається, тому кожен несе відповідальність за своє здоров'я, за своє життя. Отримаємо таку наліпочку. Миколай вже в нашому місті. Сьогодні лише субота, Миколайчик буде на тижні, але він вже до нас їде, і дітки всі чекають, і дорослі теж, і я чекаю. Спочатку стартують діти. Їхня дистанція 500 метрів. Першим фінішував Іван Іваненко. Перший круг був тяжкий, а потім, так, натяжечку. Прекрасно почуваюся в образі Святого Миколая, який закликає людей до здорового способу життя, до українських традицій, до пробіжки зранку і ввечері, бо біг, рух – це життя. Дорослі учасники біжать 4 кілометри. Я перший прибіг, важко, дійсно важко, але я постійно, регулярно займаюся спортом, готуюсь до марафонів. Це користь для себе і плюс можливість допомогти іншим. Вітаємо! Будь ласка, підійдіть за нагородженням. Щойно підрахували суму загалом за забіг, і ця сума вийшла 13 625 гривень. Такий благодійний забіг зі Святим Миколаєм у Полтаві проводять уперше. Долучилося приблизно 100 дорослих та дітей. Лілія Пархоменко та Сергій Єрухов, Полтавські телевізійні новини. Приблизно 25 метрів – така висота новорічної ялинки у місті Зіньків на Полтавщині, каже місцевий житель Володимир Омельченко. За два роки після визнання цього новорічного дерева найвищим серед живих в Україні, воно виросло трохи більше, ніж на метр. Який вигляд має ялинка нині та як її прикрашають, дізнавалися мої колеги Лілія Пархоменко та Олексій Липоватий. Наряджаємо зазвичай гірляндами. У нас їх зараз вже набралося близько 500 метрів. Також іграшки, великі шари в формі сердець. Використовуємо техніку і наш висотник-електромонтер Юрій наряджає кожного року, хвилюється, звичайно, вигадує якісь інші візерунки. Ми освіщаємо гірляндами ялинку, цепляємо шарики. Шостий рік. Ялинка буде гарна, діткам нравиться. Володимир Омельченко – один із тих, хто саджав це дерево.
65-66 рік. На не півтора метра, десь до пояса мені була така ялиночка, коли ми її сажали. Це відео відзняте 2 роки тому. Тоді зіньківську ялинку визнали найвищим новорічним деревом в Україні. 23 метри і 0,7 сантиметри. Рекорд України встановлено. Табличку, що засвідчує рекорд, встановили поруч із ялинкою. Останній раз ми її міряли, було 23,90, то зараз біля 25 метрів. Як мимо йду часто, так і дивлюсь на цю ялинку. Не тільки я дивлюсь, тому що вона стала гордістю усіх жителів Зінькова. Дуже часто буваю біля ялинки, тому що працюю в Домі культури, і всі новорічні ранки і відкриття ялинки проводиться зі мною і з моїми колегами прямо біля ялинки. І так ялинка гарна. Ну, хотілося б, може, ще чогось би новішого, ну, якісь новшинства. За словами Олени Нагалісової, відкриття ялинки у Зінькові запланували на 19 грудня. Оздобленою вона стоятиме місяць. Лілія Пархоменко та Олексій Липоватий, Полтавські телевізійні новини. Вчора о 22-й годині футбольний клуб «Ворскла» повернувся до Полтави. Грою в Португалії команда Василя Сачка завершила свої цьогорічні виступи у Лізі Європи. Лісабонський «Спортинг» та полтавська команда мають однакові кольори, емблеми. Про біло-зелене протистояння та політ полтавців до океану розкажуть наші Юля Логвиненко та Валерій Пашнін. Пілоти Василь Барбенюк та Михайло Скиба тричі супроводжували полтавську «Ворсклу» у польотах на матчі Ліги Європи. Щоразу бажаючи їм вдачі. Ми будемо тримати кулаки за нашу любиму «Ворсклу». При зльозі не було ніяких проблем. У Лісабоні зараз гарна погода, нація радості. На борту попереду керівники клубу, далі команда, журналісти і вболівальники. За вікном верхівки Альп. 4 години 40 хвилин тривав переліт з Борисполя до Лісабона. Ми пролетіли за цей час над Україною, над Словаччиною, Францією, Італією, Іспанією та Португалією. У Лісабоні на заключному тренуванні команда зробила спільне фото і налаштовувалася вигравати. Я думаю, завтра викладка у нас буде на це 100%. Футболісти мали півдоби, щоб побачити столицю Португалії та океан. До Лісабону окремо від команди приїхало близько 40 фанатів. Ми прилетіли з Полтави спеціально для того, щоб спостерігати, як наша команда сьогодні буде грати. Віримо в саме найкраще. Матч закінчиться з рахунком 1-2. Ми приїхали сюди, щоб перемогти. Уболівальники з Полтавщини та української діаспори підтримували ворсклян до останньої хвилини. У першому таймі «Ворскла» тричі пропустила. На Лісабонському стадіоні Жозе Алвалади глядачі голів більше не побачили. Ми виступали в скорості, ми виступали в мастерстві в класі. Ну, ми старались. Так як матч не має турнірного значення, тому ми можемо собі дозволити не переживати за результат. Дуже сильний досвід. Він показав футболістам, що треба надіятися тільки на себе, грати до останньої секунди. У 2018-му «Ворскла» стала бронзовим призером чемпіонату України. Вийшла до Ліги Європи, грала з лондонським «Арсеналом», лісабонським «Спортингом», агдамським «Карабахом». Вперше в історії клубу виграли в груповому раунді. Клуб витратив понад 600 тисяч євро на ремонт стадіону, аби полтавці побачили міжнародні матчі. Також втратив більше 5 мільйонів, бо «Арсенал» не приїхав до Полтави. Команда Василя Сачка не змогла обіграти суперників групи, учасників Ліги чемпіонів і завершила свою боротьбу у цьогорічних міжнародних змаганнях на третій позиції.
Цей сезон в Єврокубках та і взагалі це півріччя з хорошим настроєм, з хорошим позитивним результатом. Це досить непоганий досвід для нас. Майже сумніву не маємо в тому, що ми будемо грати наступного року. В Лізі Європи і навіть маючи поразки, ми безумовно будемо мати свої перемоги і ми йдемо до цього. Зі Спортингу розпочинає свій футбольний шлях португальський футболіст Кріштіану Роналдо. На цьому стадіоні 13 грудня Ворскла програла лісабонському Спортингу з рахунком 3-0. Це був останній тур групового раунду Ліги Європи для полтавської Ворскли в сезоні 2018-2019. Юлія Логвиненко, Валерій Пашнін з Лісабону для полтавських телевізійних новин. Дякую, що були з нами. Бажаю вам вдалих вихідних. Побачимось. На наступну добу у Полтаві та області синоптики прогнозують хмарну погоду та невеликий сніг. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура на Полтавщині протягом доби від мінус 5 градусів до нуля. У Полтаві протягом доби від мінус 4 градусів до 2 градусів тепла.